SunPower, по-моєму, 3 кВт. Молода дівка з Аліекспресу, майже не займана. Пломбу зірвав власник, щоб подивитися всередині, що там могло статися. Звичайно, нічого не побачив. Приїхав новим і не включився. Не реагує на подачу живлення в ніякі отвори. Розбираємо. Всередині бачимо звичайний бідний китайський інвертор. Нічого поганого, просто максимально просто на 3 кВт цього вистачить. Мабуть, нічого явно горілого немає, тому заживлюю від блока живлення і пробую вмикати. Власник казав, що не реагує на включення ні від мережі, ні від батареї. Подаю живлення, бачу запуск. Інвертор запустився. Батарею бачить, пішли тести вентиляторів. Я так розумію, він зараз включиться. Так, вихід він заживив. Живлення 24 вольта, то ми можемо на 10 ампер пробувати включити прожектор, але не факт. Засвічує, падає в аварію по падінню струму йому мало. Це очікувано нормально. Добре, давайте дамо йому 220 вольт. Подаю 220 вольт. Вхідну мережу побачив, релюшки класнули. Пішов байпас. Тобто ми вже можемо вмикати прожектор. Працює. Ще можу попробувати чуть накрутити напругу, але то нам не дуже поможе. І виключаю 220. Світиться і зараз виключиться, бо буде бачити акумулятор. Ну, ще тягне. От 9. Добавив піввольта чи вольт, і йому вистачило, щоб працювати на акумуляторі. Перехід назад на мережу. Що я думаю? Я думаю, люди, що треба читати інструкції, не забувати приймати таблетки. Не тільки мене одного криє. Підозрюю, що власник подавав на нього 12 вольт, і звідси була така ситуація. Дзвоню в Тішу. Доброго дня, то Андрій Майстер з приводу інвертора. Скажіть, будь ласка, а як ви дізналися, що він не працює? Коли зручно, на зв'язку, гарного дня. Дякую. До побачення. До побачення. Ви самі все чули. Коментувати я не буду. От, але якось так. Так і живемо. Ні, блін, в мене немає радіотехнічної освіти, тим більше вищої. Може, я щось неправильно роблю? То вже чоловік приїде, розберемося, попробуємо робити так, як він. Але я думаю, він схоче робити так, як роблю я. Китайська спалахуйка стояла в якомусь саморобному інверторі, пан сам склепав, з батарейкою. Її вже для мене вишпортали. Працювала без проблем довший час, включився холодильник, пусковий струм її загробив. Впала не в захист, а в аварію. Короткого по виходу немає, по входу немає, вмикаю. Щось деренчить, але я так розумію, немає виходу 220 вольт. А ну давайте попробуємо, бо я вже привик людям не вірити. В пів накала засвітилося, пульсує, а щось таке от робиться. Допалювати не буду. Добре, а це ж йому, може, струму не вистачає. Це йому струму може не вистачати. Так що ж виходить, що інший робочий може бути? Треба взяти потужніший блок живлення або підключити акумулятор. Ану, секунду. Спробуємо ще раз з напівгнилим акумулятором. Є і нормально працює. Нащо ж ви мені то принесли? То за сьогодні вже другий справний пристрій приносять в ремонт. Що я можу сказати? Працює. Нормально, рівномірно. Вентилятор включився. Індикатор теж працює. Віддаю. SmartUps. Це модель, яка це модель? SC620. Кажуть, пищить в виключеному стані. Працює нормально, але якщо його виключити, то через якийсь час він вмикається і починає пищати. А от в мене не пищить. Стоїть вже пару годин, не пищить. В включеному стані теж працює нормально. Триле клацнуло. Запускаю, включився, вихід перевіряв, працює. Виключаю, теж нічого не пищить. У нього, до речі, тесту немає при включенні. Єдине, що кинулось в очі, це от тут такі проставки були.
Це проставки для кришки, щоб кришка не доторкнулася до плати. І вони такі якби розчинником знищені. Причому плата ось пилюка суха, і тільки от якби сік пустили ці проставки. Перший раз таке бачу. Ось тут пляма від неї, і ось тут. Вони як жуйки, м'які стали і липкі. Що сталося з тою гумою, я не знаю, чи то від віку, чи то якась хімія. Єдиний нюанс. А так повністю працює, збираю, віддаю. На ремонті така балалайка. З вигляду взагалі нова. Не користована. Тільки відкрив. І тут щось... Ой-ой-ой. А що це за шляпа така? Це сюди хтось лазив? Чи це китайці вирішили таке модернізоване охолодження для транзисторів зробити? Це просто трешак, я такого ще не бачив. Це ж хтось сюди заліз і так склав. Зробити не змогли і так зібрали. По-модному, по-модному. Тут все, наче зібрали так, як було. Тут все ок. І тут, і з цього боку, все стоїть добре. А тут просто трешак. Не зараз дурдом, нерви на пределі. Люди роблять чудеса. Буває місяць часу, як переписувалося, несподівано висилають. А то, чи я ще живий, чи я можу взяти, навіть не цікавляться. Ото приїхала коробка несподівано. І як би вже хотів хамити, а дивлюся, це мені подарунки. Не так, щоб дуже треба, але дякую, бо тут такі речі, які в невоєнний час можуть бути цікавими на деталі. Купа всякого. От дроти пригодяться, я навіть знаю, кому передати. Думаю, тим хлопцям, що займаються акумуляторами, до речі, ось на нову парасольку приїхали акумулятори, за що дякую MT-Energy. Підігнали мені коробку від цвяхів для покращення москалів. Можливо, в ній буду робити. Вона більша, ніж попередня. От. Завдання зараз буде стояти вже на дводіапазону, вже є потреба. Поки що ще з корпусом не знаю, то в майбутньому. Дякую вам за те, що ви це присилаєте. Коли я то використаю, в якому році, не знаю, буду також роздавати. Та й хлопцям віддав конектори і мережеві. Добре, це в сторону, до роботи. Дякую ще раз.